Історія – це програма «Культ Лайф» про історію звичних для нас речей. З Чинадіївським замком ми вас уже неодноразово знайомили. Історію кохання Ілони з Рівні та Імри Теклі ви також вже знаєте. Але що відбулось у цих стінах до цієї події і після? Ви дізнаєтесь сьогодні. Замок Сент-Міклош – пам'ятка архітектури 14-19 століть, розташований у селищі міського типу Чинадіїво, що поблизу міста Мукачево Закарпатської області. Є згадки про те, що в 1200 році селище повністю було знищене нападом ворога, і тому перед угорськими землевласниками стала проблема, як знову вдихнути життя у ці дуже благодатні землі. Уже в 1264 році селище отримало грамоту. Грамоту від сім'ї Анжуй, і де воно вже значилося як Санкті Ніколай по латині, тобто Святий Миколай. І це була офіційна назва до 1944 року. В період Чехословаччини назву селища було змінено на декілька років на Чинадіїво. Ми пробували дослідити, що значить само слово Чинадіїво, не знайшли про нього жодної згадки, але в одній старинній книжці я знайшов герб сім'ї Чинаді. Саме тут він мав невеликий маєток. І саме думаємо, що ця друга назва пішла саме з нього. Декотрі науковці стверджують, що вже в римські часи тут була оборонна споруда. Барон Перені мусив збудувати тут замок. Адже чекали ворога. Чекали ворога вся Європа. Тому на протязі 600 кілометрів король зобов'язав сім'ю Перені збудувати лінію оборони. Він збудував близько 28 замків. Ці 28 замків, з них залишилося тільки декілька, на жаль, вони виросли в дуже короткий час. Адже це була необхідність, загрожувала Османська імперія. Тому дуже швидко треба було ці замки збудувати, котрі потім і не використалися для свого призначення. Добудували фортецю графи Телегді, а володіли нею княгиня Ілона з Рівні, її син Ференц II Ракоці і графи Шенборни. Колись нам розповідали, що князі, пани, поміщики, вони жили веселим життям. Цілий день вони насолоджувалися, ходили на полювання, їли, пили і більше нічим не займалися. Абсолютно неправда. Проблем у них було дуже багато. Відомо, поки Ілона з Рівні їхала з Мукачівського замку сюди, вона роздивлялася круги, скільки роботи. Там млин згорів, там плотину розірвало, там худоба знищила посів. Господарських задач було дуже багато. Це стосовно тільки землі, а стосовно будівель, стосовно відносин робітників. Задач було дуже багато, і тому вирішувати їх треба було негайно. Один неправильний крок, або заколот, або революція, або нещастя якесь. У 1708 році сюди, дізнавшись про наближення ворогів, з Ухуського замку перебираються сім'ї феодальних родин, що підтримували повстання. Через 20 років імператор Карл III дарує великі земельні площі графу Фрідріху Шенборну. У тому числі і замок, який згодом значно перебудовується і набуває вже не оборонних, а палацових рис. Відомо ще те, що вони були тут небажаними гостями, адже насильно відібрали маєтки від ракуці, і тому не дуже раділи тут австрійцям, не дуже. Вони отримали хороший спадок. Цей спадок був трохи знищений війною, але ті великі підприємства, котрі заклав князь Ференц II Ракуці, вони почали розвиватися. Тобто Мукачівський півзавод. Ференц II Ракуці зробив геніальну систему водопостачання. Він об'єднав декілька підводних рік, і ці підводні ріки вивели до джерела, котре дало ту воду, унікальну воду, з котрої вже в час він вже робив пиво. Австрійцям вже вони отримали готовий продукт. Їм тільки треба розширити те, що вони зробили. Вони запросили своїх майстрів, котрі швиденько розбудували і вже почали потужно видавати це пиво.
Далі, ці всі сірникова фабрика, вона вже була, стеклодувна фабрика, це все вже було закладено Ференцем II Раковці. Сім'я Шиморнів це активно почала розбудовувати. Під час Другої світової війни німці зробили у замку в'язницю. З тих пір і аж до 2001 року замок втратив всю свою велич. Завдяки одній людині і щасливому збігу обставин він знову засяяв і зажив новим життям. У 2001 році замок переходить в руки до Йосипа Бартоша. Він разом зі своєю дружиною Тетяною та однодумцями рятує замок від руйнування. Нині тут проходить велика кількість фестивалей, творчих заходів і так далі. Але перша зустріч художника із цим місцем не викликала жодних вражень. Це була автобаза, закрита зона, сюди ніхто не пускав. Ну і моя тоді подруга, теперішня дружина, вона мене сюди як контрабандою завела. І фактично наше таке серйозне побачення було тут, в цій кімнаті якось. Вона інтуїтивно відчула, прибрала трошки, бо тут було повно сміття, повно мусора. І ми тут зустріли Новий рік. От так ніякого враження не було. Ну, на той час я створював свої перші міжнародні пленери художників. Я подумав, чому ми йому тут не відбуватися в цих стінах. Ну, але ця думка була повністю божевільна, ніхто не повірив. Що може художник? Виявляється, щось може. І тому слово за слово, ідея за ідею, ідея прийшла сама по собі. Але наше перше побачення таке фактичне було саме тут. Побачення вам сподобалось? Ну, а вже 18 років я знаю його дружини. Ну, побачення пройшло на ура, я розумію. Я теж, як то ти дівчата, я теж попав під цю роздачу. Сьогодні Сент-Міклош вважається замком кохання, а Ілону Зріні – музою цих місць. Її драматична історія, про яку ми вже розповідали у попередніх випусках, надихнула господарів перетворити старовинну фортецю на місце проведення весільних церемоній. У нас є лицарська церемонія одруження, де молоді пари приймають, ну, нібито такі благословення від нашого лицарського ордену, символічно від цього замку, символічно від цієї кімнати, де відбувалося це велике кохання. У нас це вже відбувається давно. А також визнання у коханні. Так само стрімко, як і кілька століть тому. Є такі молоді люди, котрі відчувають те, що, кажучи один одному так, вони нібито зобов'язують себе якісь вищі в силі. Вони не хочуть, щоб їхнє життя було пусте. Вони хочуть, щоб воно мало якийсь вищий, глибокий зміст. Тому це було все. Вибирали старі культові міста, де відбувалися такі речі. І саме на тих культових містах вони говорили це слово «так», в котрому вони вкладували дуже глибокий зміст. Такі молоді люди є дуже багато. І в нас в замку ми дуже багато, безліч прикладів можемо навести, коли саме тут або познайомилися двоє. Прийшли на екскурсію, нібито оглянути. Після виходять і через 3 дні вони повертаються. Тут уже з квітами, з перснями. Бувають, коли приїжджають люди через декотрий час. Хтось був раніше, хтось був пізніше. З Києва, з Миколаєва, з Одеси. Потім приїздять сюди. Тут вони відчули те, що вони відчули. І це не рівень якихось простих емоцій, почуттів.
Ні, це зв'язано з нашими глибинними душевними поняттями. Та замок не обмежується лише цим. Вже кілька років підряд тут проходять фестивалі. До прикладу, захід, присвячений квітам, вперше пройшов у 2007 році. Фестиваль молодий, але збирає навколо себе цілі команди флористів. До того ж, на території замку його проведення не випадкове. Розумієте, що квіти – це не просто рослина, це символ. І в цьому символі є дуже багато чого. Кожна команда, а їх буде більше 20, вона ставить за ціль виразити якусь ідею. Вони композицію із живих квітів роблять так, щоб вона виражала якусь ідею. Взагалі, вона має назву «Кохання в Сен-Міклоші». Це девіз цього фестивалю. І кожна композиція, вона просторова. Вона знаходиться в просторі, і тому вона дуже конкретно і чітко виражає певні ідеї. Так от, розуміння цих ідей, вглиблення у зміст цих ідей – оце є фестиваль квітів. Крім того, сам запах квітів, їхній вид, їхня свіжість – це створює цілий чудовий зачарований світ. От перебування в цьому зачарованому світі – оце є зміст. Ще один захід, який ми не можемо оминути – Міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош», який вперше провели у 2012 році. Названий в честь легендарного закарпатського крилатого коня – символу чистоти та благородства, вірності та честі, мужності і доброти. За час фестивалю його учасниками стали клуби історичної реконструкції, танцювальні та музичні колективи з різних куточків України, Словаччини, Угорщини, Німеччини, Білорусі. Срібний Татош – це чудова нагода посмакувати, потанцювати, постріляти і ще багато-багато чого зробити у середньовічній атмосфері. У знайомств тут буває безліч, адже приходять дуже багато людей. І вони бачать щось нове, не те, що вони бачать у щоденному житті, тому погляд один на одного інший. Уявіть собі, всі ходять в середньовічному одязі, люди, котрі приходять тільки подивитися, вони теж відчувають себе у якійсь театралізованій містерії. І тому погляд один на другого зовсім інший. Звичайно, після бою звучить середньовічна музика, кухня середньовічна, де кожен може спробувати виготовити середньовічну їду власними руками і скуштувати її. Це для дітей майстер-класи, це для дітей різні ігри, зустріч з істориками, зустріч із... Також проходить паралельно літ Татош, так званий міжнародний, де приїжджають з багатьох країн літератори, де читають свої вірші, свої поеми, присвячені, ну, як і цьому замку, звичайно, так і Ілоне Зріні. Дуже багато цікавих творів нам привезли, наприклад, із Сербії, із Хорватії, у нас були з Угорщини. Тому цілком можливо, що на Срібному Татоші у замку кохання цілком реально зустріти свою долю. Або ж привида. Відомо, що у ході реставраційних робіт 1839 року в одній зі стін був знайдений замурований людський скелет. За однією з версій, у середньовіччі існував звичай після побудови фортеці замурувати в її стіну живу людину. Мовляв, це значно покращить обороноздатність споруди. Ви знаєте, людський розум може придумати дуже багато чого для туристів, для глядачів. Наша мета була зовсім інша. Не придумувати нічого, а говорити правду. Говорити правду, то, що є, то, що було. Придумували біла діва, ходи, да, це третє, десяте, привиди. Ми з цим дуже замуровані в сіні, скелети, всяку придумували. Ми це все спростовували. Фотографували всякі аномальні явища, це ми теж спростовували. На відеокамерах, на телефонах, звичайно, з'являлися всякі незрозумілі явища, це ми теж спростовували. Для чого придумувати те, що не має під собою якоїсь основи? Чому не користуватися тим, що є дійсно? Нам залишили дуже глибоку спадщину. Можливо, нею треба користуватися.
Ось 2 роки 7 місяців. Той час, на той час йому було 25 років. І дві постави перед святом. Ось ти вибираєш за все. Так. Тож цінуйте те, що маєте. Це була програма «Культ Лайф» і я, її ведуча Еріка Кулібаба. Бувайте!